Друзі, вітаю! Зараз можу показати вам, як цвіте вахта трьохлісна, дуже чарівна рослинка. Бачите, які пухнасті в неї квіточки. Дуже класно квітне. Зараз вже почала всходити і вибрасила цвітоноси. Листя ще дуже мало випускає, але дуже-дуже красиво і рясно квітне. Бачите, скільки таких пухнастих квіточок. Це вахта трьохлистна, Якщо комусь подобається, можете замовляти, нашому питомнику все є в наявності. Усього вам доброго, друзі, до побачення!